господарю, чи спитає, чи чуєте, чи вдома ночуєте, а чи дозволите щедрувати, свою хату звеселяти? Щедрий вечір, добрий вечір, я сих місяць не підходить, до вас, господарі, вечір добрий приходить. Бажаємо щастя всім цьому дому, радості, успіху в році новому, щастя дорослих, всіх і малечих. Всім добрий вечір! Всім добрий вечір! Щедруємо, щедруємо, щедруємо на здоров'я, зустрічайте ж ворогами смачними і ясними, помилюйте з піснями. З піснями голосними! Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, Бога слава молода. Щедрий вечір, добрий вечір. А його лакарство золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір. А його потіка хороші діти. Ось і бою повертав, ось і бою повертав.
звідки ви такі? З Кам'янця-Подільського. Станьте вас, там Хмельницька область, давайте станемо, фотографуємося. Ви не уявляєте, які ви чудові. Ви чарівні. А я казав. Хмельничани. Подоляни. Так, подоляни.